Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. Я Соломія Струс. Приміщення окружної виборчої комісії номер 163, яка знаходиться у 20-му кабінеті будинку культури «Березіль» у Тернополі, сьогодні опечатане. Колишні члени ОВК потрапити туди не можуть. За словами одного із них, Петра Жука, опечатав двері кабінету колишній голова ОВК номер 163 Микола Крук. Приходять голови комісії з печаткою. От навіть голова комісії Березіль, виборчої дільниці, яка знаходиться в Березілі, прийшов і каже, я хочу її повернути, я мушу виходити на основне місце роботи. Тобто постанова є про виконання його обов'язків на платній основі, але враховуючи, що ЦВК скасувало утворення дільничних комісій, він каже, я без повноважень, каже, я мушу повернутися на роботу, щоб не написали наказ на його відсторонення, бо він особа, яка виконує підготовку виборчого процесу. Він каже, куди я маю йти з печаткою? Сейфа немає. Каже, ця печатка мені додому не потрібна. Також, за словами Петра Жука, колишні голови дільничих виборчих комісій можуть повернути свої печатки. Нам відомо зі слів охорони Березілю, що голова комісії після покидання приміщення вчора повертався ще раз. Пізно вечором. Ми бачимо, що по-іншому опломбовані двері. Тобто ми не можемо знати, що знаходиться в цьому приміщенні. Чи не знищені якісь файли з комп'ютерів, тобто, чи не забрана якась виборча документація, яка є власністю держави. Тобто, голова комісії сьогодні просто заявив в телефонній розмові, що він вийшов на роботу за основним місцем роботи, бо він так вважає правильно. За коментарем ми звернулися до колишнього голови ОВК номер 163 Миколи Крука. Він ситуацію прокоментував так. Я сьогодні отримав з ЦВК документ, я сьогодні отримав з пошти документ на ОВК з дозволу окружної комісії. Тобто причатка знаходиться зі мною, бо інакше я би їх не отримав, я сьогодні на роботі, на державній роботі. Я не можу сидіти в окружній комісії Березілю, коли я зараз на текстильній 38. Колишній член ОВК Андрій Машко повідомив, що останнє засідання окружної виборчої комісії відбулось з 9 на 10 березня. З суботи, з 4-ї години дня до пів першої ночі на неділю, за участю довірених осіб та представників кандидатів президенти, здійснювалося засідання окружної виборчої комісії за номером 163 відповідно до чинного законодавства і закону про вибори президента щодо утворення дільничних виборчих осіб кількісно, персонально, а також затвердження голів, заступників та секретаря. Весь процес відбувався відкрито, в жвавому обговоренні. І, на наш погляд, принцип квотності, як говорить стаття 24, пункт 10 та пункт 11, не був порушений. Чому? Тому що право на квоту – це є лише право, це не зобов'язання його зреалізувати. Голова окружної виборчої комісії підписав постанову і всі додатки щодо кількісного і персонального і керівного складу дільничної виборчої комісії. Після того він звернувся до члена Центральної виборчої комісії пані Махніцької своїми поясненнями, на основі тих пояснень, наскільки ми розуміємо, і було здійснено рішення Центральної виборчої комісії. До 24 години 14 березня представники політичних партій мають подати кандидатів до складу окружної виборчої комісії з виборів президента України територіального виборчого округу номер 163. А до 16 березня ЦВК має затвердити новий склад цієї комісії. Вчора ЦВК достроково припинила повноваження ОВК номер 163. Про це повідомила представник громадської мережі «Опора» в Тернопільській області Ольга Галушка. Рішенням, як зазначається в постанові ЦВК, послужило те, що виборча комісія при формуванні дільничних виборчих комісій не дотрималась рекомендацій закону та допустила порушення при формуванні дільничних виборчих комісій недотримання квотного принципу при формуванні керівного складу ДВК. Також в постанові ЦВК сказано про те, що комісії були також допущені порушення при
розгляді цих питань, коли на засідання були присутні та втручалися в роботу ЦВК інші, в роботу ОВК інші особи. ЦВК постановили, що до 24 години 14 березня будуть прийматися подання від суб'єктів, які мають на це право, і буде сформована нова окружна виборча комісія, яка в свою чергу до 16 березня має сформувати законний та повноважний склад дільничних виборчих комісій в територіально-виборчому окрузі номер 163. До попереднього складу виборчої комісії округу номер 163, яку сформували 18 лютого, входило 35 представників політичних партій. В окрузі було сформовано 85 дільничих виборчих комісій, повідомила Ольга Галушка. Перше засідання окружної виборчої комісії номер 163 відбулось 20 лютого у приміщенні будинку культури «Березіль». Були присутні 30 членів окружної виборчої комісії із 35. Про це повідомив секретар комісії Віктор Олійник. Члени ОВК прийняли присягу та визначили, хто працюватиме на платній основі. Також розглянули три питання порядку денного. 8 марок з портретами жінок, які служили в українському січовому стрілецтві та українській галицькій армії на початку 20-го століття, репрезентували в арт-галереї «Бункер Муз» у Тернополі. Колекційний комплект тиражем 10 примірників випустили на замовлення історика Сергія Ткачова, повідомила начальник відділу Тернопільської дирекції «Укрпошта» Ніна Герасименко. Подробиці у сюжеті Анжели Шови. Сергій Ткачов розповів, зображені на марках жінки служили не тільки медсестрами чи санітарками, а й рядовими солдатами, добровольцями та офіцерами. Інформацію про них брали з книжкових видань та інтернету. Він показує марку з портретом Олени Степанів, першої в Європі жінки-офіцера. Олена Степанів потрапила в 15-му році в полон. В полоні вона була в Середній Азії, залишила спогади про перебування в полоні, ставлення до неї як російської адміністрації, тобто вона була на прийомі губернатора. Він викликав її з цікавості, тому що про неї писали всі російські газети з її фото, що сепаратистка Мазєпінка, офіцер, попала в російський плен. Потім вона повернулася вже після революції в Росії через Фінляндію, Польщу, знову в Галичину, продовжувала воювати вже в українській галицькій армії. На інших марках відтворено портрети Павлини Михайлишин, Софії Галечко, Олени Кузь, Василини Ощипко, Катерини Гладун, Ольги Підвисоцької та Ганни Дмитерко. Графічні зображення жінок, які були на фронті, створила Марічка Юрчак. Працювала близько місяця. Нам відомо про 34 жінки, які служили у жіночій чоті українських січових стрільців, але не збереглися всі фотографії. Я працювала зі старими світлинами, тому важливо було ідентифікувати, хто саме зображений. І ми вибрали таких найбільш видатних, ті, які були офіцерами, або в них була надзвичайно карикулумна біографія. Оскільки не збереглося відомостей про те, який був колір волосся чи колір очей цих жінок, але хотілося передати портретну схожість, то я виконала ці зображення акварелі в техніці грізайл, тобто різні півтони одного кольору. І це такий тон сепія, який апелює до історичності. Анжела Шова, Оксана Галіяш, новини. Погашення цих марок заплановане на квітень, повідомив Сергій Ткачов. 12 листопада 2018 року у Тернополі репрезентували 6 марок, присвячених 100-річчю завершення Першої світової війни, на яких зображені 6 українських військових учасників бою на горі Лисоня. Графічні портрети українських військових створила Марія Юрчак, а матеріали для їхнього створення підготував тернопільський історик Сергій Ткачов. Завідувач Тернопільського дитсадка номер 14 Орися Мохорук показала нам меню, яке було в садочку 7 березня. Серед страв – манна каша, батон з маслом, суп з галушками, голубці, сирний пудинг. Також демонструє список підприємців, які постачають продукти і накладні. Так зараз виглядає група, яку відвідують діти, в яких діагностували ротовірусну інфекцію. Наразі вона закрита на карантин на невизначений термін. За словами Орисі Мохорук, 7 березня були присутні 14 із 31 дитини. Скарг на самопочуття не було. Сказати, що в чомусь були винні ми, значить, я не можу сказати, бо в садочку працюють дійсно люди порядні, люди відповідальні, садочок чистий.
продукти харчування, які ми отримуємо на кухні, ми отримуємо тільки від підприємців, які виграли тендерні пропозиції. Всі продукти і продукти харчування ми садочок отримуємо тільки із сертифікатами якості. Привозиться щоденно, привозиться постійно, зберігається тільки у холодильниках і в холодильних камерах. Мають свій гатунок. Група в даний момент закрита, знаходиться на карантинному, скажімо так, обстеженні. Проводиться дезінфекція, перепрошую. Доки буде група закрита, значить, це нам вже повідомлять лікарі і Державна продспоживча служба. Зазначу, 9 березня до інфекційного відділення Тернопільської міської дитячої лікарні з діагнозом ротовірусна інфекція поступили 4 дітей. Ще одна дитина – 10 березня. Про це повідомила лікар-інфекціоніст Наталія Хома. Зараз на лікуванні в медзакладі перебуває одна дитина. Завтра її планують виписати, розповів лікар-інфекціоніст Олександр Євтушенко. 11 березня у дитсадку провели дезінфекцію, повідомила прес-секретар Держпродспоживслужби області Наталія Грисько. Зараз триває епідрозслідування та з'ясовують обставини, що могли спричинити групове захворювання, розповіла завідувач відділу епіднагляду та профілактики інфекційних захворювань Марія Павєлєва. Це всі новини на цю пору. Наступний інформаційний випуск дивіться о 19-й годині. Також наші матеріали ви можете переглядати на сторінці у Facebook UA Тернопіль та на одноіменній сторінці у YouTube. До зустрічі!